Учора у Софіївському районі врятували чоловіка, який на ставку провалився під лід. Після того, як рибалку витягли на безпечну відстань, рятувальники з допомогою термомішка зігріли його, викликали швидку та надали домедичну допомогу. До 41-ї державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про необхідність надання допомоги з людині, яка провалилася під лід. По прибуттю співробітниками пожежної частини за допомогою рятувальної мотузки та рятувального кругу було витягнуто з водойми громадянина 1956 року народження. Чоловік провалився під лід та застряг у муляці на дні ставка. О 16:52 потерпілий був переданий в задовільному стані працівникам медичного відділення.